У цій родині волонтерять навіть діти. Тато Олександр Попов – керівник та волонтер громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Мама – солістка Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру, волонтерка Марина Українець. 12-річний син Данило та наймолодша хмельницька волонтерка – 4-річна Єва. Хмельничанка – солістка муніципального естрадно-духового оркестру Марина Українець, волонтерка з 8-річним стажем. Про початок своєї волонтерської діяльності говорить так. Я особисто почала займатися волонтерством з приходом війни в нашу країну ще з 2014 року. Спочатку це були благодійні концерти на підтримку Збройних сил України в нашому місті. Потім об'єдналася така волонтерська сім'я з артистів Хмельниччини. І ми почали їздити по військових шпиталях, по військових полігонах, по частинах, щоб підняти бойовий дух нашим хлопцям. І в 2015 році в березні ми вперше поїхали в зону бойових дій. Під час однієї з таких поїздок на схід у місті Сєвєродонецьку хмельницька волонтерка познайомилася з вінницьким волонтером. Олександр розповідає, у 2015-му вони побралися. Відтоді об'єднали свої зусилля у громадській організації «Мистецька сотня Гайдамаки». У 2015 році ми створили об'єднання волонтерів «Мистецьку сотню Гайдамаки». З початком війни цієї дуже небезпечної фази, скажімо, та, яка зараз йде, ми знову включилися максимально. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну мистецька сотня Гайдамаки об'єдналася з іншими хмельницькими волонтерами і стала частиною громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Олександр розповідає, двічі на тиждень їздять на передову у Донецьку, Луганську та Харківську області. Від лютого вже зробили 30 поїздок. Такий важкий напрямок. Так що, слава Богу, їздимо, Бог з нами, Він нам допомагає проїжджати то, що дуже важке, тому що навіть на цю поїздку у нас є евакуація двох автомобілів. Ми їздимо завжди не по підрозділам, ми їздимо по позиціях. Війна дуже важка, і страх він є, і він, не вірте, що його немає, він є у кожного з нас. Марина говорить, волонтери доставляють на передову усе, що потребують українські воїни – від автомобілів та обладнання до посилок з дому. Кошти на необхідне збирають під час благодійних концертів та ярмарків. Розповідає, мистецька сотня Гайдамаки тісно співпрацює з закордонними волонтерськими організаціями. Ми ці кошти одразу реалізовуємо. Ми з чоловіком моїм сідаємо в наш славнозвісний Гайдамак і їдемо закупляти все те, що хлопці просять – це і магазини, і базари, і десь за кордону щось замовляємо. З початком вторгнення повномасштабного волонтерство стало відрізнятися. Так, воно стало більш активнішим і майже цілодобовим. Марина та Саша виховують двох дітей – сина та доньку. Мама каже, волонтерська діяльність – це спільна справа усієї родини. Даня приймає активну участь у всіх моїх благодійних концертах зі скринькою в руках. Він постійно в рядах волонтерів. Єва – це активістка. Куди б я не йшла, вона постійно зі мною. Куди б, що б я не робила, які б я там якісь посилочки складаю, вона все мені хоче допомогти. Я мрію про те, щоб війна закінчилася. Я мрію, щоб всі діти жили в мирі. Наталія Паляниця, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.